Волонтерство в один клік від тих, хто поряд. Творці порталу «Поряд» розробили віртуальний простір, за допомогою якого українці можуть допомогти їжею, ліками чи транспортом жителям деокупованих регіонів або внутрішньо переміщеним особам. Щоб кількість тих, хто зіштовхнувся з проблемою, зменшилась, додатково проводять аукціони за участі зірок. Детальніше дивіться в нашому сюжеті. Ранок киянина Костянтина Голубцова розпочинається по-особливому. Хлопець розігрівається та готується до заняття у спортзалі. Однак тренер у нього зірковий. Це дуже чудово і це дуже символічно, тому що сьогодні рік, як Україна тримається, як Україна гонить цього ворога, і нам треба бути сильними. Сьогодні в мене випала така честь тренуватися з найсильнішою людиною світу. Костянтин отримав можливість здійснити свою мрію, познайомитися з найсильнішою людиною світу та отримати футболку з автографом завдяки аукціону, що проходив на порталі «Поряд». Його створила команда народного депутата Олександра Качури. Функціонує така платформа взаємодопомоги від початку повномасштабного вторгнення. Тут кожен українець, хто постраждав від російської агресії, може залишити свій запит на речі першої необхідності. Тобто там люди між собою на порталі комунікують, але ми вирішили для того, щоб більш популяризувати сам портал, привернути увагу і посилити, скажімо так, зі своєї сторони і більшу кількість запитів закрити, вирішили провести такий благодійний аукціон. Ми з командою це придумали. Дякуємо, що Василь погодився дуже швидко. Ми все провели. Вже величезну кількість запитів, сотні за допомогою цього закрили. Аукціон «Українці поряд» – другий, що пройшов на порталі. Перший розігрував зустріч з олімпійцем Жаном Беленюком. Цього разу кошти, отримані від розіграшу лоту, спрямували жителям деокупованого міста Херсон. Слава Україні! Героям! Переможець аукціону Костянтин каже, такий портал є дуже зручним, а найголовніше – допомога обов'язково дійде до тих, хто потребує. Я дуже вдячний пану Василю. Він дуже харизматична, гарна людина. Це було круто, це було дуже так, знаєте, якось по-свійськи просто. Наче у брата потренувався. Дякую йому за це і дякую пану Олександру за це можливість порталу «Поряд». Бачив, що хлопці донатять, і я завжди, якщо маю змогу, доначу. Перший раз я виграв за цей рік. От. Це дуже приємно. Тренування тривало понад годину. Василь Вірастюк зізнається, що хлопця не сильно навантажував. Тренування пройшло абсолютно нормально, в нормальному ритмі, нічого надзвичайного не видумував. Ну, я фактично робив те, що в мене було за планом. У мене за планом були сьогодні плечі, руки. От. Те ж саме запропонував Костянтину потренувати. Василь Вірастюк каже, що від подібних ініціатив ніколи не відмовляється, адже це можливість допомогти. В даному випадку цей портал, який працює, він має велике охоплення, має багато запитів. Ну, звісно, я люб'язно погодився на співпрацю, тому що вже неодноразово беру участь у таких подібних акціях, аукціонах, чи то виставити лот, чи навіть випити кави, просто поспілкуватися, чи виставити якусь футболку там, чи ще щось таке. Тому долучаються до таких ініціатив, тому що в такому випадку гроші завжди йдуть на потрібні справи. Допомогти можна і зараз. Достатньо перейти на сайт порталу. У застосунку за категоріями та локаціями розміщені запити про допомогу. Нардеп Олександр Качура пояснює, що всі запити мають адресу, є контактні номери телефонів. Команда ретельно відслідковує дотримання правил, і шахрайство тут не місце. На порталі «Поряд» приблизно весь час є близько 60 тисяч заявок активних. Це абсолютно різні регіони, тобто це і Донбас. Допомогти постраждалим від агресії країни-окупанта може кожен. Достатньо перейти за посиланням. Олександр Качура каже, що подібні аукціони будуть продовжуватися. Імені наступного зіркового гостя не розсекречує, але зазначає, що це здивує багатьох. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини. Правда тут.